позвонили в 101, что делаем мы дальше? Надо обмочить платок и приложить к носу. Це дошкільнята одного із садочків Дніпра розповідають, що перш за все слід робити під час пожежі. Далі надзвичайниці показують, як вибиратися із місця, де сталося займання. Ми садимося к виходу. Діти часто замість того, аби покидати приміщення, навпаки ховаються у ньому. Через те і маємо сумну статистику. У мене є маленька волшебна бумажечка. А це вже представник Червоного Хреста. Він за допомогою фокусів розповідає, як допомогти людині, яка постраждала. Зажми крепко цей шарик, держи його крепко. Цей шарик я беру сюди, розтираю, відпускаю. Разом із дітьми вчилися перебинтовувати ще й рани. Пізніше на подвір'я до садка заїжджає ще й пожежна машина. Рятувальники дітям дозволили подати воду із гідранта. Малеча на собі перевірила, як це – гасити пожежі. Рятувальники зауважують, що саме такі просвітницькі заходи в ігровій формі навіть для найменших дітлахів є важливою основою, аби вчасно попередити трагічні наслідки. І наостанок усі дружно нагадують, куди ж телефонувати в екстрених ситуаціях.